Рівень бідності в Україні зріс у 10 разів. Ця невтішна динаміка склалася через повномасштабну війну, що розв'язала Росія. Таку оцінку оприлюднив регіональний директор Світового банку у справах країн Східної Європи. Керівник фінансового регулятору зауважив, що 25% українців житимуть у бідності до кінця року. Далі показник може сягнути 55%. Це при тому, що рівень бідності до війни був трохи більшим за 2%. Жахливу економічну ситуацію ускладнюють ще напади рашистів на міста, що знаходяться далеко від лінії зіткнення. Швидкі темпи відновлення після масованих російських атак на енергетичні об'єкти показують ефективність системи під час воєнного стану. Але зміна тактики Росії підвищує ризики з огляду на наближення холодів. Якщо так триватиме, перспективи будуть набагато-набагато важчими, оскільки зима справді починає кусати. Якщо будинки не відремонтують, може бути ще одна внутрішня хвиля міграції внутрішньопереміщених осіб. Регіональний директор Світового банку підкреслив, що Україна вже і так скоротила бюджетні плани до мінімуму. Кошти розподіляють лише на фінансування зарплат, пенсій, військових витрат та обслуговування внутрішнього боргу. Якщо Україні не вдасться отримати достатню підтримку, їй доведеться або друкувати більше грошей, що явно вплине на рівень інфляції, або ще більше скорочувати соціальні витрати. На минулому тижні президент Володимир Зеленський сказав міжнародним донорам, що Україні потрібно 55 мільярдів доларів. 38 мільярдів на те, щоб покрити дефіцит бюджету наступного року, 17 мільярдів для відновлення критичної та цивільної інфраструктури. Реакція на заклик президента Володимира Зеленського під час зустрічей Міжнародного валютного фонду та Світового банку, які відбулися минулого тижня, була обнадійливою. Більшість країн зазначили, що фінансово підтримуватимуть Україну протягом наступного року. У Нацбанку повідомили, що завдяки підтримці міжнародних донорів резерви України зросли на майже 14% і становлять вже близько 20,5 мільярдів. Цих коштів буде достатньо Україні для виконання поточних операцій уряду протягом 4 місяців. Що ж до наступного року, то в Міністерстві економіки вважають, що у 2023-му економічна ситуація має стабілізуватися. Для цього відомство розробляє певні кроки. Яна Щитинина та Олексій Муравйов, Харківські звістя.